Ну, по данным интернет-издания Black Sea News, если я не ошибаюсь, по сегодняшний день Российская Федерация незаконно уже задержала порядка 150 кораблей. Вот вы сказали, что есть вот эта вот договоренность, да, между Россией и Украиной о том, что Азовское море является внутренними водами, да, этих двух стран. Но там действует ведь международное право. Каким образом можно влиять на Российскую Федерацию? По-перше, я не можу поділяти такі песимістичні прогнози, які висловили американські експерти, щойно, яких ми прослухали. По-друге, там не тільки українські судна затримуються. Да. Правильно пан Омелян сказав, що затримуються і торгові судна, які належать країнам-членам НАТО, країнам іншим, і все таке інше. Тому це досить серйозно впливає не тільки на економіку України, але і на економіку цих країн. Да. Тому існує міжнародне право, і морське, і все таке інше, але от серед тих 20 пакетів санкційних, я думаю, що там є і ті санкції, які пов'язані із впливом на те, що зараз намагається Росія робити в блокуючому варіанті і в Азовському морі, і в Чорному морі. Зараз ставиться питання про те, щоб супроводжувати збройними кораблями українськими відповідні судна. Для цього буде зміцнювати корабельно-катерна група в Азовському морі українська. По-друге, ставиться питання про те, щоб спільно із союзниками і партнерами вживати санкційні заходи щодо портів Росії в Азовському морі. Той же Таганрог і все таке інше. Більше того, із історії ми знаємо, що війна за протоки протягом багатьох століть точилася, зокрема, стосовно Босфору і Дарданелли. І був час, коли Росія взагалі не мала доступу і проходу через Босфор. І взагалі не мала флоту військового на Чорному морі після відповідної війни. Тому зараз фахівцями окремими опрацьовується і такий варіант, що ті країни, які будуть потерпати від такої брутальної поведінки в Азовському морі і в Керченській протоці Російської Федерації, можуть спільними зусиллями поставити умови щодо блокування Босфору для суден і військових кораблів Російської Федерації. І це не настільки нереалістично. Це може бути реалізовано, якщо Росія почне і надалі проводити ту стратегію, яку ми зараз спостерігаємо. Більше того, на Заході, як на мене, нарешті зрозуміло, що необачно вони поступилися стратегічними можливостями у Чорному морі. Тому що захоплення Криму створило серйозні стратегічні переваги для Росії в цілому в Чорноморському регіоні, а тепер це впливає і на Азовський регіон, на Азовське море. Тому зараз там були проведені навчання, як ви знаєте, Сі-Бріз із використанням кораблів НАТО, а потім партнерство заради миру. І зараз постійно у Чорне море заходять військові кораблі, досить потужні, з відповідними можливостями для того, щоб патрулювати ситуацію для забезпечення південно-східного флангу Альянсу. Тобто ідуть інтенсивні кроки в напрямку вирівнювання стратегічної ситуації у Чорноморському регіоні і не дати Росії і надалі вести себе таким чином, як вона веде. Тому українська сторона, вона здійснює кроки в напрямку мобілізації своїх партнерів і союзників щодо вжиття санкційних поки що заходів відносно порушення Росією і міжнародного морського права, і міжнародного права взагалі. І, як на мене, цей перебіг подій, який ми зараз спостерігаємо, він дає все-таки підстави говорити про те, що ми можемо не тільки з обережним оптимізмом, а взагалі оптимістично дивитись у майбутнє з огляду на те, що ми маємо в цьому регіоні із озброєння і військової техніки, і тих намірів, і тієї оцінки стратегічної ситуації в цьому регіоні з боку наших західних партнерів, що до крайнощів справа не дійде, і реалізувати Путіну сценарій анексії Азовського моря, ну і тим більше пробити сухопутний коридор через Маріуполь і так далі на Крим, не вдасться. Це вже